Антон Гай, виконувач обов'язків головного тренера «Металурга». Сьогодні ваша команда поступилася. Як взагалі оцінюєте гру вашої команди? Та ми грали, поки були сили. Ну, на жаль, дитячі помилки, як другий, так і третій м'яч, звели все на нівець. Я подякував своїм хлопцям після гри за самовіддачу, за бійцівські якості. Ну, по цим критеріям у нас немає жодних питань до них. А там далі будемо розбиратися. Як ви вважаєте, чи давить результат останніх матчів на молодих гравців? Ну, ми їм говоримо, що взагалі не повинен результат давити на них, тому що вони роблять перші шаги свої в першій лізі. Ну, все одно є якась нервозність, є якась невпевненість. Ну, це футбол. Вони становляться з кожним матчем все краще і краще. Ну, ми впевнені, десь, може, нам і повезе, і прорве нас. Можливо, поділя сьогодні вас чимось здивувало? Можливо, є щось підкреслити? Та ні, ми розбирали цю команду. Да, доросла команда, габаритні є гравці. Ну, в цілому, все, що ми показували на теорії, то було і в грі. Якісь сверх моментів не було. Вони забили голи, як і в попередніх матчах, із-за помилок. Сьогодні скористалися нашими помилками і здобули перемогу. Віталій Костишин, головний тренер Поділля. Сьогодні Поділля здобуло перемогу. Як оцінюєте гру вашої команди? Гру можемо розділити на дві частини. Перша – це більш така нервозність була. Звісно, дуже хотіли перемогти, але відчувалось дійсно якесь напряження в наших діях, невпевненість. І на початку ми собі самі створили в наші ворота гол. Потім почали відігруватись. Ну, вже, скажімо так, в кінці суперник в другому таймі просів, вже створювали багато моментів, могли більше забивати. Так що розділю ігру на дві частини, з якою там знову ж є претензії до своїх футболістів в деяких діях на початку, на протязі ігри, і були і хороші моменти. Ну, звісно, нас «Металург Запоріжжя» заставив десь помилятись в початку гри, хороша молода команда, з часом гравці можуть бути дуже хорошими. Чи вдалося взнаки в молодий вік команди суперника? Ну, звісно, вдалося. Справа в тому, що ми також недавно, ну як недавно, ще в другій лізі починали також з молодими гравцями. Їх просто хватає ненадовго, вони ще не в таких кондиціях і вони просіли. Ми також працювали з молодими, на це потрібен час. Вони надалі будуть хорошими гравцями. Потрібен час, да? Якщо їм буде надаватись час, і плюс буде біля молодих ще більше там декілька опитних, завжди молоді прибавляють. Ну, що я раніше казав, не хватило їх на, скажімо, більше, ніж тайм. Можливо, маєте когось своєї команди відзначити сьогодні? Кобзар забив дебютний гол, Савчук добрий день, два забив. Відзначити, та за те, що хотіли перемогти, відзначити можу всіх. Кожну ігру комусь здається краще, комусь гірше. Зараз я не готовий відзначати. Потрібно буде розібрати гру, хто як передивитися ще. Є багато деталей, на які я звертаю увагу. Зараз я не готовий окремо когось відзначати. Прості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. «Фавбет» – титульний спонсор ФК «Поділля».